Мої вам вітання, мене звати Артем Артюхов. В свій час, під час служби, позивний був шериф. Я не знаю, чого так приліпилося. Можливо, через мою широкополу шляпу, яку я в процесі служби загубив, на жаль. Служив я у 46-му окремому батальйоні спеціального призначення, як він тоді іменувався, Донбас, Україна. Я можу назвати цей час найбільш визначним в своєму житті. Він визначив мої подальші погляди на життя. І я б сказав, що мої попередні спостереження в історії України також привели мені саме до Донбасу. Війна як така для мене почалася ще далеко 94-го року. Мені тоді було тільки 8 років, і якщо ви пам'ятаєте, тоді товариш у гіршому цього значення слова Кравчук ділили з Єльциним флот, і тоді, саме в 94-му році, я вперше побачив зелених чоловічків. Моя служба почалась безпосередньо 19 травня 2015 року, а завершилась у липні місяці 2016 року, тобто в загальному прослужив в Збройних силах близько 15 місяців. І наголошу, що це був мій перший досвід служби. Початок служби, власне, був пов'язаний з учебкою в Десні, де я отримав військово-освітню спеціальність як оператор-навідник БМП-1. І вже під кінець, власне, навчального циклу до нас приїхали представники батальйону, представники різних військових частин, зокрема батальйон «Донбас, Україна», куди, власне, я зголосився. Перша наш, називаємо так, кампанія була пов'язана з Луганською областю. І найбільш тривалий час ми провели в Кримському. Коли я, власне, пішов в військкомат, моїй дитині тільки було буквально півроку, виповнилось буквально тільки півроку. І я розумів, що це повинен був би бути дуже виважений крок. І через це я не радився з дружиною. Я радився в даному випадку тільки самі з собою і з Богом. Я особисто дуже сподіваюся, що буду як в гімні України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браттю, своїй сторонці.